ЄС проти утилізаційного збору на автомобілі в Росії. Європейська комісія звернулася до Світової організації торгівлі з проханням сформувати спеціальну групу для дослідження цього питання. В установі переконані, такий податок дискримінаційний і негативно впливає на експорт автівок із ЄС в Росію. Нагадаємо, цього тижня Держдума ухвалила в першому читанні законопроект, згідно з яким російські автовиробники будуть сплачувати утилізаційний збір.